Мешканці третього будинку, що на вулиці Старікова, мікрорайон Червоної Гори, через червневі борги за газ не можуть отримати субсидій. Були позбавлені на літній період і, якщо ситуацію не врегулюють, не отримають і на зимовий. Великі борги за газ мають ті, у кого немає індивідуального лічильника, у результаті обрахувань показників загальнобудинкового. 500 гривень, 480, 400, а що ж робиться? Нам не дають субсидії, кажуть, у ваш борг. Ну то що, будемо тут окупати, бо відключать газ, газ само собою, відключать, значить, нам опалення, відключать воду, освітлення. Будемо тут робити цю, значить, туалет і будемо відрами носити ляти туди. Світлана Єгорівна, так само, як і Людмила Вікторівна, мешкає у квартирі одна. Отримала за червень платіжку, у якій майже 70 кубів використаного газу. І це тільки за червень, на суму 479 гривень. В кінці липня зняли знову показники на лічильнику по будинку і вийшло, що в нас взагалі получалося 100 метрів кубічних на одну плиту, на одну людину. Ну так, як воно неправильно, воно і зняли його цього лічильника і... Нам поставили по нормам без лічильника 7,1 метра кубічних. У липні лічильник зняли на повірку. Показники за липень визнали недійсними і мешканці заплатили за нормою. А за червень борги ніхто не списав, так як офіційного підтвердження про несправність лічильника досі не отримали. Чому за червень? Вам як пояснюють оце? Мені бердичівський керівник пояснив, що він тут не має ніякого впливу ні на кого. До перерахунку він не має ніякого відношення і нічим абсолютно не допоміг, щоб зробити якісь дії. Навіть на сьогоднішній день виконуючий обов'язки сказав, що хоч листа напишіть на ПАТ Житомира, щоб зробили перерахунок. Люди ж зверталися, чому до цих пір не зробили перерахунку, я не розумію цього. Виконуючий обов'язки начальника Бердичівського відділення ПАТ «Житомиргазу» Віктор Лісовий, що прийшов на зустріч із мешканцями, пояснює. Поки не буде підтвердження лабораторії, придатний чи непридатний, ми не можемо зняти це нарахування поки. Буде підтвердження, буде встановлено, що він дійсно був несправний, нарахування знімається у вас із червня. Буде нарахування по нормі. Минуло вже більше 2 місяців із того часу, як лічильник знято на повірку. Скільки ще чекати, не знає й сам виконуючий обов'язки начальника газового господарства. Це буде розглядатися тільки тоді, більш за все, коли буде висновок лабораторії і... Це скільки приблизно часу? Також вам не скажу. Висновок лабораторії? Теж вам не скажу, та як юридична особа ПАТ «Житомиргаз». Борги, що склались не з їх вини, жителі будинку відмовляються сплачувати. Окремі, заплативши, встановили вже індивідуальні лічильники, котрі обійшлись, кажуть, теж у значну копійку. Після того, як у це принесли квітанції, то багато людей поставили лічильники. Я не знаю, ось я, у вас теж немає лічильника. 3,5 тисячі у мене їх лічно нема де взяти. Люди деякі люди залізли в борги, а я його взагалі не ставила, бо я із боргів не вилізу. Працівники газового господарства підтверджують, встановити квартирний лічильник газу тепер не всім по кишені. Згідно калькуляції. Це буде 3,450. В зв'язку з тим, що на інвестпрограму виділяється дуже мала кількість грошей. Це загальнодержавна програма встановлення загальнобудинкових лічильників газу. Нема такого закону. Я представник громадської організації «Прозавтра». Про це зараз можна спілкуватися дуже довго. Давайте вирішувати питання таким чином, щоб знайти важелі, як вирішити дане питання. Мешканці обурені, адже згоду на встановлення загальнобудинкового вузла обліку природного газу вони не давали. А лічильник, котрий їм встановили, судячи з усього, уже був несправний. Когда этот счетчик поставили, и вот из судя из бумаги, на счетчике уже были показатели 34 тысячи кубов. То есть этот счетчик где-то уже работал. И нет никакой гарантии, что он правильно работал, раз он у нас так уже понасчитывал людям. У меня дома стоит индивидуальный счетчик. Больше 21 куба, 24 кубов за лето с подогревом воды у меня не показывал. Це той випадок, погоджуються працівники управління праці і соціального захисту населення, коли мешканці будинку справді стали заручниками ситуації. Проте субсидію, у кого борги, обрахувати не беруться, аж доки їх не скасує надавач послуги.
Тут вже не в компетенції управління праці перевірка газового лічильника. Тут заручники ситуації. У нас є норми соціальні, затверджені Кабінетом міністрів, ми від них відійти не можемо при розрахунку субсидій. І є постанова при наявності заборгованості не розраховувати субсидію. За яких обставин утворилася заборгованість, тут ми вже не можемо виясняти причину. Їм потрібно на сьогоднішній день іти оформити субсидію на зимовий період. Що їм робити, коли в них тягнуться борги? Я боюсь, що чим швидше буде звернення, тим швидше ми отримаємо якусь відповідь. Підказав, що зверніться з листом в Житомир, цей Житомиргаз, і щоб зробили перерахунок. А чи воно допоможе, будемо надіятись, звичайно, на це.